Вітаю, друзі! Оксана Тороп, медіаконсультант генерала Валерія Залужного, нещодавно написала: навіть у листі до Путіна нема стільки лайна, скільки лється зараз на Залужного. Скільки грошей витрачають? Це ж треба, здається, вони визначили собі ворога. Номер 1. Про кого йде мова? Хто такі вони? Ну, мабуть, замовники бруду і брехні, яка сьогодні лється на Залужного. І про це зараз пойде мова. Вже декілька днів по телеграм-каналам, які близькі до Офісу Президента, гонять черговий вкид з метою накинути відбірного лайна на Валерія Залужного. Тепер його хочуть маркувати співпрацею. Знаєте з ким? З ОПЗЖ. Схоже, що щось забористе для вживання підвезли в ОПУ або дали тим, хто повинен це вкидати. Не знаю, але яке повинно бути запалення в мізку, щоб таке вигадати. І все одне. Вкинули. Фронтменом цієї атаки став політтехнолог Олег Пастернак. Саме його заява, що екс-головком ЗСУ Валерій Залужний та ОПЗЖист Вадим Столар починають формувати новий політичний альянс з прицілом на майбутнє, тиражують сьогодні телеграм-канали і деякі ЗМІ-помійки, які наближені до Офісу Президента. Цікаво, що на сторінці самого Пастернака у Фейсбуці про це нічого немає. А що ж так? А ще він, до речі, в тому ж заяві приєднав до цього неіснуючого альянсу Петра Порошенка, якого в Офісі Президента люблять не менше, ніж Залужного, і, схоже, хочуть прив'язувати всюди, де тільки завгодно. Те, що все це, м'яко кажучи, не відповідає дійсності, а, чесно кажучи, відверто брехня, не дуже хвилює тих, хто це розганяє. Бо гроші для них не пахнуть. Не пахнуть тим лайном, яке вони гонять. Але мені дуже цікаво стало дізнатися про аргументацію пана політтехнолога, який вкинув цю несенітницю. Я про це написав навіть публічно, але відповідь тиша. Дійсно. Так от, за його словами, найцікавіше, зараз ви цю логічну зв'язку, коли почуєте, ви дійсно прифігієте. Так, за його словами, один з маркерів потенційного політичного зближення став безпековий форум Black Sea Security Forum в Одесі. Участь у заході Петра Порошенка та окремий виступ Валерія Залужного, на думку Пастернака, став приводом саме для нової хвилі дискусії про їх політичне партнерство. Ахіреть, волали гості. Нещодавно Валерій Залужний брав участь у 2 великих конференціях в Сталіні та Празі і мав виступи на обох конференціях. А ще там брав участь Бен Годжес, який обіймав посаду командувача армії США в Європі, а на одній він навіть був ведучим панелі з очільником Збройних сил Естонії і Валерієм Залужним. Так от, це говорить про те, що Залужний з Годжесом будуть об'єднатися за створення якихось структур, чи висновки хтось замовив такі, я не знаю, мені дуже хотілося почути від пана політтехнолога. Чи він просто помилився, тоді варто визнати це і вибачитись. Бо ще можна пригадати декілька моментів. Валерій Залужний, наприклад, приймав участь у бойових діях, а пан Пастернак – ні. То це говорить про те, що пан Пастернак – ухилянт, а Валерій Залужний – воїн. Чи просто про щось інше? Не знаю, такий зв'язок. А Володимир Зеленський приймав участь і в заходах, на яких присутствував Орбан. То в них якісь спільні темки-схемки? Чи що? Просто мені цікаво, як це взагалі поєдналося таке, що якщо хтось десь присутній, то це спільний проєкт. Може і мені скористатися вашою логікою, пане політтехнолог Олег Пастернак, та припустити, що ви відпрацьовуєте замовлення Офісу Президента, вкидаєте лайно по команді з Офісу Президента. Бо пан Пастернак колись балотувався від сильної України Тигіпка. А Тигіпко зараз радник голови Офісу Президента Кирила Буданова. То мені теж зайнятися такою дикою конспірологією і сказати, що це не тільки Зеленський, а ще й Буданов замовив це. Чи припустити, що Зеленський, як людина 1983 року народження і є військово зобов'язаним, пише все, що завгодно по команді з Банкової, аби його не мобілізували. Але я ж так не роблю і не пишу таку несенітницю. Більше того, а може тоді і не треба іншим писати? Чи тут не несенітниця, а може якраз все пов'язано? Не знаю, якщо є запитання у когось, у політтехнологів, у політологів, у журналістів, вони завжди звертаються до
тих, хто знає, до експертів, до оточення, наприклад, до тої самої Оксани Торопа, яка є людиною, консультуючи, працюючи з Залужним по медіапитанням. Можна поставити запитання і іншим людям. І, до речі, вони є. Наприклад, мені не важко спілкуватися з тими людьми, які знаходяться в оточенні Залужного. Але в мене запитання, чому це не зробив Пастернак? Бо, наприклад, у Фейсбуці Оксана Торопа відповідає всім. А ще мені здається, що не треба все ж таки вкидати подібне, а треба мати хоч би трохи поваги до того, що Залужний саме Залужний втримав оборону України при обмежених можливостях у лютому 22-го року. Попри те, що Володимир Зеленський готував країну до травневих шашликів, а не до оборони і відсічі ворогу. Більше того, він не запровадив тоді військовий стан, хоча повинен був це зробити. Дав накази говорити тільки це, що буде спокійно все. Далі він взагалі не провів ні евакуацію, ні мобілізацію. Хоча все це прописано в законі. У разі загрози вторгненням президент зобов'язаний. Так, він порушив закон. І він навіть пояснив, чому. А якщо б я це сказав, почалась би паніка і вийшли мільярди доларів з України. А так? Величезна кількість людей залишилась в окупації, втрачені території, знищені судьби і життя. Ну, це так, для розуміння. Але щось про це, хоча це факт, пан Пастернак не пише. Як не пишуть і інші, які теж накидають чомусь лайно на Залужного. А що ж так? Що ж їх так бентежить? І чому жоден з них не написав слова подяки? Бо якщо б вони тоді проігнорували все, що відбувається, а якщо б Залужний не вдалося те, що він зробив, дати відсіч ворогу, то сьогодні всі вони не генерала лили бруд, а вивчали б російський гімн і готувалися проводити вибори в Держдуру на окупованих територіях. До речі, а може пан політтехнолог використає свої аналітичні здібності і припустить, хто ж той Вова, для якого будували і будують дім в династії поряд з Андрієм, Міндічем та Чернишовим? Чи казати про маячню, про Залужного безпечніше? Ну, хотілося б почути відповідь. До речі, а як ви вважаєте? От скажіть мені, будь ласка, ви глядачі, скажіть мені, будь ласка, як ставитись до подібного? І взагалі, як людина, яка взагалі не причетна до війни, яка взагалі просиділа на жопі весь цей час, поливає бруду того, хто фактично тоді врятував країну, хто став запорукою не тільки контрнаступу і просування України, а й не дав Росії реалізувати свої бажання в військовому стилі. Не знаю. Відповідь дайте ви. А ОПІ, я скажу, краще б ви так активно займалися вирішенням проблем та захистом інтересів України, як атакуєте Залужного. Але і це мене, і я це знаю. Проблема в тому, що виправити все, що ви скоїли, неможливо. До речі, порівняйте, що було до того, як був Залужний, як його зняли. Порівняйте, як ми просувалися і скільки було звільнених територій і міст, а скільки ми втратили після того, як його зняли. Порівняйте, що відбувалося взагалі на фронті. І це все зробив Володимир Зеленський. Я розумію, що він щиро ненавидить Залужного. Але навіщо підгавкувати йому і озвучувати брехню? Дуже хотілося б зрозуміти. Якщо це робиться за гроші, це ганьба. А якщо від відсутності мізків, то це ганьбіще. І з цим ганьбою і ганьбіщою людині ще жити. Влада, до речі, зміниться. А ганьба і наслідки ганебних дій залишаться. Робіть висновки. Дякую, що подивилися, дякую, що поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео, підписалися і написали свої думки. Як ви думаєте, що відбувається і чому Офіс постійно через різні джерела лє лайно на генерала? Але найважливіше, щоб ви все ж таки підтримували ЗСУ, донатили на ЗСУ, приєднували ЗСУ, допомагали ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що у України є майбутнє. Тож гуртуємося навколо ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам, тримаємося, і все буде Україна. Па-па.